Любомир Шимків – молодіжний міський голова Тернополя. Олег Грушицький – недавно обраний студентський міський голова. Ці активні молоді люди запевняють, вони і їх друзі не бавляться у чиновників, мають багато планів і знають, що робити. Своєю активною життєвою позицією мають намір заразити 90% молоді, яка не надто вникає у те, що відбувається в молодіжному середовищі. Ми визначили для себе цінності і визначили, що наші цінності є для нас спільні. Тобто ми зібрали майже всіх активістів, молодіжних лідерів громадських організацій, найактивніших там, людей, які вже багато провели часу в молодіжній політиці, багато чого зробили. Визначили цінності такі, як патріотизм, в першу чергу до міста Тернополя, духовність, освіченість, корисність місцевій громаді, здоровий спосіб життя і гармонія з природою. Ми розробили кілька напрямків. Це перший розвиток молоді, на що я сьогодні хочу вашу увагу акцентувати, тому що це основне. Друге – це сприяння працевлаштуванню, якомога більше. Створення іміджу міста, те, що ми маємо зараз проєкт напрацьовані, який би підтримав наше місто на Україні, може, навіть в світі. Соціальна робота. Без цього це необхідно, тому що це і духовність певна, це якісь ти віддаєш себе назву чомусь і робиш щось краще для когось безкорисливо. Культурно-масові заходи – це те, що постійно наших студентів активізує, що дає їм натхнення, те, що справді хочуть робити. Оце на тому фішка – це просто весело. Ну і останній активний відпочинок. Міський голова Сергій Надал воліє бачити Тернопіль спокійним і затишним. Проте молодіжні ідеї про нові спортмайданчики, сприяння у працевлаштуванні, фестивалі, паркур і яскраве місто підтримує. І додає, молоді люди з активною життєвою позицією уже сьогодні – помітно діюча сила. Більшість тих людей, які брали участь в цих молодіжних заходах, вони не випадають. Вони залишаються з нами, вони завжди долучаються до тих заходів, які проводяться в місті. Це маємо вже практичні застосування і чемпіонати з водомоторного спорту, чемпіонат по футболу, і фестиваль духовної пісні. Практично всіх цих заходах всі ці молодіжні громадські організації, вся ця молодь брала участь або волонтерами, або іншим чином допомагали. За що їм також велика подяка. Спільну роботу молодіжні лідери планують розпочати в місті з активного старту, залучення молоді до активного способу життя, а продовжити налагодженням співпраці зі студентами тернопільських вишів. Далі у планах чимало спільних корисних справ.